Ми як ніхто знаємо ціну речам, які оточують нас. Щоб не сталося, ми – Київський картонно-паперовий комбінат. Цінне завжди поруч. Удавав із себе рятувальника і коригував ракетні удари по місту. В Одесі Служба безпеки України викрила і затримала агента ФСБ. Російським спецпризначенцем виявився 29-річний місцевий житель. Раніше він входив до молодіжної організації прихильників ленінізму, а нині вступив до лав місцевого загону рятувальників-волонтерів, які допомагають в ліквідації наслідків ракетних та авіаударів по Одесі. І от, прибуваючи на місце обстрілу, агент фіксував усе і передавав дані росіянам. На Київщині тим часом співробітники СБУ та ДБР викрили бізнесмена, який регулярно переказував кошти на підтримку бойовиків ДНР. Зокрема, йдеться про 15 мільйонів гривень. Фінансувати терористів чоловік почав ще в 2014-му, а з початком повномасштабного російського вторгнення активізував свою роботу. Затриманим виявився гендиректор ливарного заводу з тимчасово окупованої Макіївки на Донеччині. Маскувати діяльність йому допомагали створені фіктивні компанії в кількох найбільших містах України.